ba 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 na na ba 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 na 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 ba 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 na na ba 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 na na. Очищені банани змащуємо медом. Тепер посипаю апельсиновою цедрою. Так, тісто я відріжу кусочок, бо всього мені не потрібно. Ще завтра щось приготую. Забираємо кусочок. Так, решта в холодильник. Тепер ріжемо на смужки. На тоненькі смужки приблизно. Ой. Приблизно такий 1 сантиметр. Готові банани змащую збитим яйцем. Будемо робити банани. Так, ура! Банани, банани в тісті. Ба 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 банана. Ba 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 na na.